Сьогодні, 22 лютого 2023 року, Дніпро тримається. До Києва 20 лютого приїхав на поїзді Байден. Рашисти напружилися. Ну, а в мене на обзорі конверт першого дня з погашенням та без нього до 300-річчя від дня народження Григорія Сковороди. Сад божественних пісень. 2022 рік. Опис. Григорій Сковорода – потужний мислитель, цікавий письменник, неординарна особистість, якою пишалася кожна європейська культура. Поштовий блок Григорія Сковороди – благодійний випуск Укрпошти. Зібрані в такий спосіб доброчинні внески будуть спрямовані Укрпоштою на відбудову літературно-меморіального музею Сковороди, який пострадав із-за нападу Росії на Україну. Російські варвари просто знищують наші культурні цінності. Цікаве гасіння. Київ, Нью-Йорк, село Сковородівка, Харківська область. 22-23-09-2022. Автор дизайн С. Харука, О. Харука. Дата випуску 22-09-2022. Тираж 100 тисяч примірників. Наприкінці відео буде посилання на більш детальний опис поштового блоку Сковороди. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!